Лісові дикі коти та його підвиди, як-от очеретяні коти або ж болотні рисі, хижі тварини, які полюють на птицю, гризунів, плазунів, їдять зайченят та іншу менше від себе живність, а ще добре плавають, пірнають і ловлять рибу. Дорослі особини, розповідає біолог-мисливствознавець Василь Кочупінда, доростають до метра в довжину. Він може мати до 12, а то й більше кілограмів. На території України дикі коти мають ареали в Карпатах, Кіровоградській, Одеській, Вінницькій областях. Василь Кочупінда каже: перший раз я зустрівся з лісовим і камишовим котом на території Хмельницької області. Це десь приблизно в 1970 році. Це в Городоцькому районі. Побачити лісового кота – велика рідкість, продовжує біолог. За його словами, ці тварини мають загострений слух і добре маскуються. Та в огіддях біля городка Сатанова і Кам'янця-Подільського мисливці зустрічали диких котів, каже мисливець Петро Вайталюк. За його словами, у 70-х роках він застрелив очеретяного кота, бо сплутав його з лисом. Гончак по очереті гонив лисів, рижий з сірим. Ну, а там і вода, і болото, то буває, що лис так вимаститься. І коли на третій раз мелькнув недалеко, я встрілив прихожу, а це здоровелий котяра такий. Я знаю 8 випадків, які були на Городоччині з цим диким котом. Мисливець Микола розповів, поблизу городка двічі був змушений стріляти в диких котів на полюванні. Перший раз, коли, каже, був на ловах зайців із Драхаром Ремом. Рем підняв зайця. Я здійснив постріл, і рем пішов за підранку. З-під покосу вискакує отакий кіт. Ну, я спочатку не зрозумів, що вискочив, я подумав, що це собака. І прямо в груди рема. Він мені порвав рема, вуха йому порвав, кров, ну, струмочками з нього стікала. Собака настільки скуліла. Я дуже зрадів, що він очі зберіг. Про цей випадок мисливець, каже, розповів тільки за 15 років потому. Я тут не зустрічав ніколи, і мені здавалося, що їх немає тут. Із його слів, удруге він застрілив дикого кота, бо наполохана собаками, людиною і тварина поводилася неадекватно. Я був взутий в берці, кіт вивернувся з-під ноги і схопив мене за суглоб великого пальця. Сила була настільки потужна, тиску зубів цього кота, що я відчув, що буквально долі секунди, і зуб його війде в мою кість. Довжина він не менше 50 сантиметрів. Без хвоста. Якщо так порівняти з звичайним котом, в 3-4 рази він більше. Фотографії застрілених під час полювань лісових та очеретяних котів надали мисливці-інсайдери. Чому вони не захотіли називатися, пояснює головний мисливствознавець області Володимир Стойко. За його словами, всі підвиди лісового кота в 1980-му занесені до Червоної книги України і вбивати їх заборонено. Добувати кота лісового, чи то під час полювання, чи в інших випадках, категорично забороняється. Згідно постанови 1030 Кабінету міністрів України, передбачено відшкодування збитків за вбивство кота лісового 8 тисяч гривень. Василь Кочепінда розповідає, міст на території області, де можуть мешкати дикі коти, менше, як і їжі для них. Науковці всі пишуть, що це було їхнє місце існування. Просто ми своєю діяльністю, своїм впливом на природу зробили так, що витіснили. Та застерігає, вбивати диких червонокнижних лісових і очеретяних котів не можна. Як виняток, каже біолог, коли тварина хвора на сказ та нападає. Світлана Поробок, Олександр Гришевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.